Таким чином, що в незалежності від наших бажань, в незалежності від наших можливостей, все буде відбуватися в єдиному державному реєстрі, в якому повністю проходить вся містобудівельна діяльність, починаючи від містобудування, закінчуючи здачею об'єкта в експлуатацію. Наразі розглядається, з 1 серпня війшла в дію закон України, посилання я вам дам окремо, про те, що вся проєктно-кошторисна документація повинна бути в обов'язковому порядку занесена в єдиний державний реєстр для підтвердження її легітимності і підписана головним архітектором проєкта. Тобто проєктант ваш заносить свою ПКД в єдиний державний реєстр і на неї є посилання з усіх інших реєстрів, чи то містобуди, чи то листи, які надаються, що містобуди не потребуються. На цей реєстр звертає увагу і ним керується ДАБІ, і на цей реєстр звертає увагу і ним керуються всі контролюючі органи, починаючи казначействами, закінчуючи прокуратурами і всіми іншими причетними. Отже, 4 серпня, тобто позавчора, у нас відбулася велика нарада в Києві на майданчику Кнуби, де нас запрошували будівельники. Ви всі знаєте, хто такі будівельники, як вони ставляться до своєї роботи. Вони святкували трохи передчасно своє свято. То я вам можу сказати, 4 години свята будівельників, за виключенням там кави-брейка і вітального концерту, їм вже 4 години було присвячено необхідності розроблення будівельної документації. Чому? Тому що от якщо ми будемо рухатись в зворотньому напрямку, здали об'єкт в експлуатацію, розрізали стрічку, знайшли дитячий садочок там, в ЦНАП, чи в адміністративну будівлю, чи дорогу відкрили, от від цього моменту йдемо назад. Щоб це зробити, треба його збудувати. Щоб його збудувати, його треба зареєструвати як об'єкт будівництва. Щоб його зареєструвати як об'єкт будівництва, треба отримати експертизу, щоб отримати експертизу, треба проєкт, щоб проєкт треба містобуди, або лист, що вони не надаються, і це стосується і індивідуального житлового будівництва також. Щоб отримати такий лист, соціально уповноважена людина, яка є очільником вашого соціально уповноваженого органу з питань містобудування архітектури, єдина людина, яка має доступ в реєстр в якості реєстратора, заносить за своїм підписом і персональною відповідальністю містобуди, листи, паспорти забудовника і всю інформацію, яка стосується об'єкта, який буде проєктуватися.